Оцінювати результати цієї кулінарної битви будуть справжні потіновувачі шаурми. І я впевнена, що серед моїх гостей є такі. Нам потрібні троє людей. Хто любить шаурму дуже-дуже? Підніміть руки. О! Якраз три з першого ряду. Ви маєте зараз піти і повернетися лише тоді, коли хлопці вже приготують два види шаурми. Ідіть. Так, підтримуємо, бо головне для суддів не знати, хто яку страву готуватиме. Так, Міхо. Що? Що значить що? Так, чуть-чуть попусти з тоном. Моя страва сьогодні покаже результат на тройку звізди Мішлен, як мінімум. Слухайте, ще нічого не почалося, а ви вже так сперечаєтеся. Ви уявляєте, який гарячий буде цей... Ні, просто для мене кухня – це святиня. Розумієш, коли починають мені розказувати, як там будуть от шаурма ця улічна. Тебе роздражає слово «шаурма», а на самом деле це овочі з м'ясом. Слухайте, друзі, лаваші. Давайте я поясню нашим глядачам, що зараз відбувається. Насправді все почалося з того, що Олег Ковальчук, який є сповідувачем здорового способу життя і правильного харчування, написав на своїй сторінці у соціальній мережі, що не треба купувати шаурму у кіосках, де зазвичай купує більшість поціновувачів, тому що це просто отрута, а не їжа. А готувати треба альтернативну шаурму за його рецептом. В Олега нетрадиційний рецепт шаурми. Ми звикли, що ця страва з м'ясом, а в нього з рибою. До того ж, оформлення відрізнятиметься. Наскільки я зрозуміла, Мікаель був вражений таким нахабством до шаурми. І сказав своє слово. І отак я запросила їх сюди, щоб вони тут, за допомогою кулінарних здібностей, з'ясували свої стосунки. Я тобі сьогодні докажу, що це дуже хороша, повноцінна, вкусна їда. Согласен, що кіоски можуть не відповідати ставу качества. Пригадуєте цей жахливий випадок, коли в Києві отруїлося понад 80 людей? 80 людей? Так. Міхо, в тебе сьогодні відповідальність така просто перед цими людьми, що я не знаю. А в тебе? А у мене ще більша. Так от тобі, як істинного кулінара, не советую кіоски кушати, а научись у мене, як вдома його приготувати. Посмотрим, чи я буде вкусніше. Починаємо готувати. Кулінарний спонсор показу «Злагода». Зроблено як для себе. Нарізаємо кільцями тоненько цибулю, для того, щоб її замаринувати. Фіолетова цибуля, вона дуже корисна. І солодка. Я сейчас начинаю запекать болгарский перец, потому что она по времени чуть-чуть дольше делается, чем все остальное блюдо. Поэтому я его начну запекать на сковородке гриль. До речі, запечений перець, мені здається, це не інгредієнт шаурми, яку можна купити у кіоску. Так ми ж робимо домашню шаурму, а не то, що роблять кіоски. Кіоски – це просто безобразие. Лучше я його научу, як на самом деле надо делать. Так, ой, слухайте, такі ти мене зараз научиш, так. Ти мене зараз научиш. Так, цибульку я зараз нарізав, зараз додаю сюди сіль. До цієї цибулі я додаю столову, півтори столові ложки соку лимона. Так, у мене перчик гриль сковородки, я його ставлю під прес і запікаю. І далі, поки у нас запікається сковородка гриль, я обкатую таке бедрышко від костей. Можна взяти куріне філе. Так, зараз я філую. Філірую зараз. Я обкатав. Що обкатав? Що ти обкатав? Бідро від костей і знімаю шкуру. Вона нам не потрібна. Хоча, при великому випадку, можна його залишити. Найголовніше – зачистити лишні жири. Да і все. Я вже друга. Взагалі-то, от коли купуєш шаурму, розумієш, що найцікавіший такий традиційний момент – це оцей шампур, навколо якого намотане м'ясце, воно там спеціальним чином його готовлять, і здається, що вдома таке зробити неможливо. Як ти будеш готувати м'ясо для начинки? О, зараз побачиш, Наденька, я його обжарю на сковородці гриль. Просто посолю, поперчу і дам чуть-чуть коріандра. Достатньо. Я взяв, обрати внимание, бедрышки, щоб вони більш сочненькі були. Так, Наденька, посмотри, пожалуйста, який у мене перчик получился. Супер. І аромат відчувається. Саме перцю, приготованого на грилі. Чому я сьогодні вирішив перець добавити? Я розумію, воно дорога, але воно неповторимо дає привкус нашому шаурму. І за того, що ми зробимо красный томатный соус «Салса Браво», оно будет просто очень нежно чувствоваться в этом соусе. У нас тут не этап, мы посолили, поперчили. Добавляем сюда буквально чуть-чуть щепоточку кориандры.
И обязательно это все просто смазываем растительным маслом. Просто растительное масло, опять же, я повторяю, чтобы сковородку гриль не влить просто на мясо, потому что это проводник, оно равномерно сопровождает все специи на мясо. И так далее, все достаточно. Теперь мы берем по одной штучке и где у нас была кожица, ложим вниз. Як шипит? Перевагою чавунного посуду служить висока теплоємність. Він може нагріватися до більших температур, тому страви в чавунному посуді обсмажуються набагато швидше і набувають апетитну скоринку, яку важко досягти на посуді з іншого матеріалу. Курочку, ну, у нас, кстати, курицю нужно обжарить із обоих сторон буквально по 5-7 минут. Да. Швиденько, щоб вона соковитою залишалася. Да, я зробив філе. Зараз тільки дивіться, всередині філе потрібно в скумбрії саме. Всерединці йде така, ось тут йдуть такі малесенькі кісточки. Да, їх обов'язково треба витягнути. Саме посередині тут вони. Тому зараз я це зроблю швиденько і буду маринувати. Добре. Правильно маринується. Все робить правильно? Да, косточки треба дуже добре. Можна ручками тут в ній скумбрії, бо вони такі великі. А можна, звісно, якщо є вдома пінцетик, то можна і пінцетиком для брук. Я починаю готувати соус. Це соус айоли. Просто вот так порубаю чуть-чуть чесночка. Буквально на 200 мг достаточно нам 2 зубчика чесночка. Чем-то она похожа на обычный майонез, который приготовляем, ну, это получается более маслянистый. И я добавляю сюда мой секретный ингредиент, имбирный порошок. Буквально на кончике чайной ложки. Вот так. Это все чуть-чуть солю. Да, я рыбку закину. Так, а какой тут маринад? Маринад будет очень простой. Дивися, перше, соль, лимон будет, паприка, коріандра чуть-чуть. Візьму, звісно ж, ось в мене, що це таке, ви знаєте, що це таке? Базилік? Ні, це орегано. Його зазвичай використовують до м'яса, але техніку, яку я буду використовувати при приготуванні цього філе, якраз класно буде. І так, сюди ж опускаю одне яйцо з жовтком і білком. Постарайтеся, щоб у вас жовток обов'язково був цілий. А чому це має значення? Потому що вона для плотності, якщо жовток розслоївся, воно може дуже погано збитися. Здавалося, ми все одно будемо все змішувати, а це має значення. Сюди берем оливкове масло. Можете вполне зробити рафінірване масло. Не рафінірване не додавайте, тому що ваш соус може гарчити. Так, і запах буде занадто сильний. А скільки буде маринуватися рибка? Ой, вже можна нашу плиту розігрівати. Зараз я візьму трішки оливкової олії сюди. Десь столову ложку, навіть трішки менше, дивись. Оп. Далі, що я буду використовувати? У мене є така хитрість, я буду використовувати звичайний пергамент. Беремо пергамент, вирізаємо, робимо так, як на сніжинку. До центра приклала, відрізала. Оп. І кладемо ніби картуш, тільки картуш, що покриває. Сюди знову ж трішки додаємо олії. Так. Бачиш, у пергаменті готує рибу. Так. Правильно. І зараз уже як нагріється добре, я буду викладати наше філе. І я буду не переживати, що наша ось ця зелень, наше орігано, воно не пригорить. Точно. І риба готується дуже швидко, з двох сторін по 2 хвилинки, і наше філе готове. Супер. Бачиш? А Міхо нахвалює тебе, каже, правильно, правильно, а сам впевнений, що його шаурма переможе. Ну, зараз побачимо. Виливаю сюди 200 мг олії, пускаю сюди погружний блендер і збиваю. Зараз увидите, яке стане плавно. Все, воно навіть не падає. Один соус у нас готов. А як рибка, ти ще не відправив? Зараз рибку відправляю, поки нагрілася моя сковорідка, я нарізав овочі, підготовив. Знаєш, як на кухні, я завжди люблю поробити всі заготовки, а потім одним махом тільки все складати. Молодець. Все, так, поїхали. Я перехожу на другий соус. А я починаю обжарювати. Я беру 2 види луковиці. Одно сладеньке, а другий обично репчатий. Ну, вполне можна обійтись з одним. І ми його нарізаємо дуже мелко кубиками. Надюша, я попрошу тебе зараз нагріти мені духовку, тому що так, як я використовую зараз чіабату, можна піту використовувати. Її треба перед тим, як ми будемо в неї цю смакоту всю
компонувати, треба її підігріти, щоб вона була підсушена. 180 градусів хвилин 5-7 буде достатньо, щоб вона так підтягнулася. Бачите, на пергаменті воно зразу видно, що риба не буде горіти, і ця зелень, що є, воно все класно балансує. Зараз 2 хвилинки і перевертаю. Диви, Надюш, воно як я роблю. Я піджимаю її трішки, піджавши, я ось беру, зрізаю цей край. Тоненько. Да, щоб вийшов кармашик. Якщо у вас піта, там зразу буде. Mm-hmm. Тепер дивись, ручками акуратненько. Трошки піджала. Диви, яка красота. Сюди ось. Оп. Така величезна буде. Вона велика, але її можна буде розділити або боком розрізати. Якщо ви от зробили і бачите, що у вас тут забагато хліба, то можна трішки підібрати. Але ж дивитися, щоб вона не світилася. Ось тісто, трішки підібрали його звідси. І все, що було більше місця і напакувати. Курка, глянь, підгоріла. Працюй, нічого не підгоріло. Ні? Слушай, ти смотри на свою рибку. Міхо, нічого не пригоріло. Щоб у міхо м'ясо пригоріло, чи що? Щоб у мене м'ясо пригоріло, да скорее всего у тебя риба уплывет из сковородки. Я його достаю, дасть чуть-чуть остыть. Все у духовку віднесу. Да, постав, будь ласка. Так, робимо соус. Соус у мене буде цікавий до моєї страви. Де називається Надя, він зацики. Де Алія? Ти що, спрятав Алія? Його? Ну, от, як завжди, бачиш, Надінька. Ну, чесно, диви, по чесноку, держи. Держи. Я так задумався про свій соус, ти мені майонезом. Майонез, майонез. Ти тут розслабся, все буде хорошо. Да, дивіться, я буду використовувати для соуса сметану. Можна використовувати йогурт вдома. Я не знаю, що ти береш, але я подогріваю сковородку. Ми ще щось будемо смажити? Ми будемо робити соус сальса брава. Це красний томатний острий соус. Але ми сьогодні не будемо робити сильно острий, а будемо в меру. Я сюди додаю для нежной остроты чуть-чуть острый стружковой перец. Повторяю, чуть-чуть. Но при желании, в домашних условиях, можете добавить просто кайенский перец. Ого, будет. Сюда же добавляю пару зубчиков чеснока. Угу. Можно порубать мелко кубиком, можно также его добавить через чеснокодавилку. Так, рыбка готова. Робим соус. Соус, диви, що я буду додавати. Соус я буду додавати, знову ж таки, стік лимону. Знаєш, що візьми? Поможи мені з бринзою. Відкритий, так? Так, да, відкрий мені бринзу, добре, будь ласка. Угу. Аби шаурма мала ніжний та більш пікантний смак, треба додати до неї м'який розсольний сир принца. Супер. Сюди я додаю столову ложку лимона. Далі, сюди ж я видушую 2 зубчика чеснику. Ой, хлопці, після вашої шаурми... Скажи, які аромати взагалі тут, ух, в тебе на кухні. В тебе це лук просто... і чесник, це шаурма від поцілунків. Так, поки у нас готується соус, я зроблю салатик. Тоненько нарізаю капусту. Салати ти маєш на увазі оцю начинку всередину, так? Так, да, так. Да. Угу. Ну, вони можуть бути абсолютно різні. Це можуть бути огурці з капустою, може бути солений огурець з капустою, може бути і по желанню авокадо додати з яйцем отварним. Тобто, любой ваш каприз в цьому лаваше буде звучати дуже вкусно. Зараз, дивись, до нашого соусу я додав лимонний сік, так, додав чесничок, 2 зубчики. Зараз я беру нашу зелень, угу, це петрушка і укріп. І дрібно, так як мені це подобається, щоб і було видно, і щоб воно гармонічно. Просто це все рублю отак. І так же я зроблю з огірочком маринованим. Ах, задзики! Я сюди додаю хорошу томат-пасту. Угу. Ну, якщо є протерті помідори, це ще краще. До речі, хлопці, оскільки ви так любите готувати шаурму і впевнені, що вмієте це робити найкраще за суперника, я пропоную вам пограти у гру, яка стосується історії та фактів про шаурму. Я назбирала, а ви ж маєте визначитися, які факти правдиві. Ну, давай спробуємо. Давай. У мусульманських країнах шаурму готують з верблюжатини. Брехня. Брехня, ти думаєш? Да. Не віриш? Ні. А як ти думаєш? Вони б пошкодували, мабуть, цю тварину. То ну, ти верблюда. Верблюжатину не їв ніколи? Ні, не їв ніколи. Не, і я не пробував їла ще. Як ти думаєш, Міхо, це правда? Да. Я вірю. Ти знаєш це? Да, звісно, тому що верблюжатина – це дуже швидко усвоєне м'ясо. Ти їв? Його поїв через 2 години, п'ять кушать хочеш. Ти їв?
це м'ясо? Так. Я плов кушав з ним. Ага. В Ашхабаді. А як відчувається на смак, що це інше м'ясо? Ні, абсолютно ні. Ну, що я вам хочу сказати? Ви здогадалися? Так, це правда. Готують з верблюжатини шаурму. Я солю соус, додаю сюди обов'язково сахар. Це буквально десь чайна ложка. Угу. Для балансу вкусу? Да. Гашу його. Гашу? Винним уксусом. Ага. Можна лимоном. Можна, в крайній випадку, яблучним уксусом. Ну, ні в кому випадку не столовим. Тому що столовий уксус більше дає кислинки. А це буде дуже насичене. І ароматне. Буквально чуть-чуть я додаю, де був винний уксус, його розвожу чуть-чуть просто обичною проточною водою. Слухайте, наступний факт. На приготування найбільшої у світі шаурми, яка потрапила до книги рекордів, використали м'ясо 7 корів. Ну, це правда може бути. Я вірю. Вірите? Вірим. Тобі вірим. І правильно робити. Дійсно. Оце їдять шаурму. Ви уявляєте, скільки це кілометрів шаурми було? Тепер нарізаю сюди петрушечки. По желанню теж можете любой зелень. Це може бути базилік, кинза, петрушка, укроп, в крайній випадку. І буде дуже-дуже смачно. Перед тим, як додати всі остальні овочі, я просто хорошенько пожмикаю капусту. Капуста має пустить сок. Капуста, если пускает сок, она становится еще вкуснее. Открывает себе очень яркие вкусы. Но при этом не забудьте его посолить. Так и запишем в рецепте. Пожмикати капусту. Пожмикати. Пожмикати. Почему треба пожмикати? Потому что шаурме она не будет хрустеть. Понимаешь, она будет нежнее и сочнее. Все, дивись, Надюша. Бринзу дивись, можна кубиками, а я взагалі отак беру її і роблю з неї крихти. Поробити крихти, тому що це все, оцю всю смакоту ми будемо зараз в нашу чиабату. Ой, так, синка. Пошагово складати. Я думаю, там судді вже зголодніли. Так, ну що, я готовий компонувати. Давай мені чиабати. І я зараз вони буду в їх. Угу. Клас. Так, я теж закончив, можу теж формувати свою шаурму. Я поставив сковородку нагріватися, при цьому заправив салат. Мені понадобився сюди печений болгарський перець, капуста і свіжі томати. Я це все перемішую. Солити я його не буду, тому що капуста вже присолена. І тим більше у нас вже насичена соуса. А я беру нашу чиабату, додаю наш соус, так. Кладу сюди нашу рибку філеечку, сюди ж листочок салату можна покласти, ось у нас є. Так, далі помідорчика сюди складаємо, да, гарненько. І сюди ж ми зараз покладемо нашу фіолетову цибульку, що теж скомпонуємо. Це не може бути несмачно, це не може бути несмачно. Ти взяв би кирпич, що? Так, зараз побачимо, які в тебе буде скручене. Так, смотри, учи, студент. Я нагреваю сковородочку, потому что я буду еще подогревать лаваш с мясом, с овощами в сковородке. Теперь я собираю лаваш на шаурму. Снизу мы смазываем. Смазываем вот так. Ложим наш салатик. Міхо так и казав, что его шаурма будет класичною, майже традиційною. Традиційною. Але домашній рецепт, усі продукти гарні, рецепти перевірені. Міхо, як ти там? Я вже третю починаю пакувати свою рибку в кісті. Фарширую свої кирпичики. Дивись, як в мене прям пропорція, все так, підходить по дві ложечки. М'ясо можете не жалеть. Края заворачуємо внутр. І знов на сковорідочку, буквально на хвилинку. Як тільки ви завершите приготування, будемо запрошувати наших суддів. Отже, наші кулінари вже все зробили і чекають на результат. Зараз тут з'являться судді. Прошу вас, дорогенькі, йдіть сюди. Все дуже просто. Ви куштуєте обидва види шаурми. І за допомогою цих пропорцій зробите свій вибір. Бачите? Відповідно, зеленого та синього кольору. Смачного! Оце так велетень.
Что за бутерброды у тебя? А если свою сыну такие бутерброды дам, он домой не придет. Скажи, папа, что ты мне готовишь этот тонкий хлеб? Он Олег, диви, какого батона дал мне. Та я наївся, я пішов до нього жить. Тут ця армія, відчуваю, щось трошки багато лаваша. Мало начинки. Я представляю про твой бутерброд, что скажет. Надо же, это рыба. Это рыба, шаурма с рыбы. Я первый раз ем. А вкусно, ну надо же. Тут дехто не може зупинитися. І я маю на увазі і себе, і цього хлопця. Так, є ще інший варіант. Смачно. Треба спробувати іншу. Слухайте, друзі, а чого ви так любите шаурму? Шаурма – це така незвична для України їжа. Наприклад, я себе люблю побалувати смачненьким, якимось незвичним стравами там інших країн. І якось призвичаюся, сподобалося, декілька разів взяв. І тепер вибираю, шукаю кращі місця, де можна купити, смачно попоїсти. Ніколи не замислювалися над тим, щоб вдома приготувати? Замислювався, але не вмію. А бачите, після цього передивитися процес приготування на нашому сайті, добре, тому що там з'являться відео і, звичайно, рецепти. І ви теж, мої дорогенькі, зможете таке вдома приготувати, тим більше, що ви вже все бачили. Що скаже наша чарівна суддя? Я вибираю зеленого цвета, так, потому что шаурма с рыбой, это, мне кажется, настолько неординарное, настолько необычное блюдо. Так, ваша черга, будь ласка. Ну, я хочу подякувати, дуже смачно, що зелена, що синя. Так. Але я більш консервативний, я все ж рахую, що шаурма має бути з м'ясом, і вона має бути в лаваші. Тому мій вибір однозначно синій. Отже, зараз все вирішує чоловік в зеленому. І сьогодні, до речі, я теж можу висловитися, тому що для мене це питання теж дуже важливе. Вам слово, будь ласка. Тяжкий вибір. Ох, тяжкий. І м'ясо, і риба – це і те смачно, і те смачно. Не знаю, треба подумати. Вміє інтригувати цей суддя, бачите? Наші хлопці вже спітніли. Я, мабуть, таки виберу традиційно. Все-таки повинна бути традиційна. Лаваші з м'ясом. Мій вибір – синя. Отже, жіночий голос теж має значення. Щодо рецепту, я віддам свій голос за оригінальну шаурму для того, щоб у нас була нічия. Це дуже важливо у цьому випадку. Тому що нам, жінкам, дуже подобається, коли щось новеньке з'являється навіть у найтрадиційніших рецептах. Отже, нічия! Я б, знаєте, навіть як сказала, не нічия, а ми перемогли. Тому що у нас, глядачів, усіх кухарів, аматорів країни, є можливість на своїй кухні приготувати аж два види смачнющої і корисної шаурми.